запалюють зорі і серця по всій країні. Своєю потужною енергетикою підкорюють стадіони і зараз готові підняти на вуха Палац Україна. Не стримуйте емоції, адже на сцені справжні рокери. Гурт «Без обмежень» з прем'єрою. Ваші оплески, гурт «Без обмежень» і Сергій Танченець, фронтмен. І особливі оплески родині Сергія Танченця, якого в нашому зірковому партері. Так? Є? Де? Родина, ось вони. І в оплески родині Сергія Танченця, яка прийшла його підтримати.